Здравствуйте, ребята. Хотіла з вами сьогоднішнім пороліком поділитися. Ми всі знаємо, що у нас зараз війна йде. Давайте помолимося. Хай Господь заграняє нашу Україну. І хай всіх Україна заграняє. Господь, заграй нас, будь ласка. Ти знаєш, без тебе цієї України вже не було. Но ти нас, нашу Україну заграняєш. Дякую тобі, Господь, що ти наші молитви чуєш. Амінь. Ребята, хотіла поділитися откровенням сьогоднішнім. Що сьогодні я поняла? Розказувалася сьогодні по смерті, як хлопець Солтаненко був, як він був, в нього погиблення. Як він був в дитинстві і пішов, було жарище його, і пішов на лодку. І там він тоді вирішив випрыгнути, і він з лодкою там в гараж вдарився, він сильно почав істікати кров, як говориться, і до цього. Він вже почав, він вже десь в нього в голові взялася до цього, що в нього він вже умре, він вже здавався, він умре. Через час там чи через скільки там загриміло, і йому говорить: ти не умреш, а будеш жити. Що це значить, що не умреш? Він як узнав до цього, від того, то, що це не умреш, це він буде посещати. Далі Господнє він дав. Ребята, хочу вам сказали до цього примір. Дивіться, якщо у вас вже життя, ви вже вам давав Господь життя спас, то це вже не ваше життя, а Господнє. І ми повинні йому цінити це життя. Він дав, щоб ми посіщали до нього. Як у того було, тож пастор, він тоді, в нього це, коли він це сказав, ти не вмреш, а будеш жити, в нього в душі він зайшло до цього хибальності в серці. І він почав, він став священник, потім він узнав, для чого це виходить. То що він, і ми всі люди, ми повинні знати до цього, що йдемо до, ми все одно всі умираємо, але все одно і хтось всіда на вічне життя йде, хтось вже йде на всю життя смерть, на пекло. Ребята, дивіться роличок наверху, я розсилочку скину, дивіться, там буде цікаво.